Коледи для тітушек приїхали. Десь десяток, трошки більше. Ще туалети, що не може не насторожувати. Навантажена фура з просівшими амортизаторами. Невідомо, що мені. Ага, закрита, закриваються. Порядка 30 автобусів. ПЕ-29, щось там АА. Ходимось під родиною мать, заправка ВОК. Виглядає так, що повертаємо на дружбу народів наверх. Зараз буде видно, коли повернемо. Ще одну колону, яка їхала зі сторони Слободона. Перші номери були БЄ. Ну, ВЄ, якщо українськими. Поки на мори, так. Thank you.
поїздки показати, скільки нас. Пригорнути увагу киян. Тих, хто ще сидить вдома за телевізором, замість того, щоб бути разом з нами на Майдані і відстоювати свої цінності. Хай вони кажуть, сидячи за телевізором, а тут в нашому випадку за комп'ютером, подивляться цю трансляцію. Можливо, вони також сядуть на машини і виїдуть. Можливо, вони приїдуть на Майдан. З вами Спільна ТВ. Продовжимо трансляцію. Милицейский конвой сзади.